Молоді військові, ветерани, волонтери, підприємці та студенти. Загалом 300 учасників з усієї країни стали учасниками форуму, що пройшов у столичному мистецькому арсеналі. Події даного формату є дуже важливі для молоді. Вони надихають, вони об'єднують. Ми з колегами з інших областей вже обговорили певні проекти, які ми хочемо реалізувати. Сьогодні Міжнародний день молоді, який Україна святкує вже з усім світом. Ми декомунізували це свято. Можемо проводити його, проводити якісно, запросити майже 300 молодих людей з усієї України, з різних сфер, долучитися і ці 3 дні працювати, напрацьовувати пропозиції на майбутнє. Головне завдання форуму – з'ясувати та обговорити, чого прагне українська молодь і як влада може сприяти тому, щоб цвіт нації хотів відбудовувати рідну державу, а ще як повернути тих, хто на час війни виїхав за кордон. Вони будуть в першу чергу повертатися не в Україну, вони будуть повертатися додому. А дім – це Маріуполь, це Харків. І нам треба думати, як саме повертати в тому числі цих людей, яких немає нічого, бо вони приїдуть, вони відсвяткують перемогу, а далі що? Що ми їм дамо? Серед гостей – політики, чиновники та представники молодіжних об'єднань. Усі погоджуються, влада має створити спеціальні центри, які б тісно співпрацювали з молодим поколінням. Мені здається, що от молодіжний компонент не треба сприймати як виключно як молодіжний центр. Молодіжний компонент має бути в кожному міністерстві і в кожній програмі державній. І тоді він має масштаб. Молодим людям на форумі пропонують визначитися з майбутньою професією, показують, як розпочати процес відновлення України ще до перемоги. Проект «Анастасія» направлений на відбудову зруйнованих будівель. Ця програма в цьому році буде відновлювати, вже відновлює в 24 громадах, 24 молодіжних центри або простори. І вона залучає молодь зі всієї України. Тобто в нашій програмі не тільки це відновлення об'єктів, фізичне відновлення, а це ще й відновлення ментальне, відновлення душі. Організатори сподіваються, з кожним роком українська молодь ставатиме активнішою, адже саме від них, у кого ще все попереду, залежить майбутнє нашої країни. Єлизавета Яковлева, Дмитро Курченко, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».